перейшли тебе з відром, з котом, без копійок, з копійками. Розумієте, от такі речі. Я пам'ятаю своє християнське дитинство, не пам'ятаю, напевно, 14 січня. Ми їли часник, з тим часником йшли до стайні, треба було всю стайню обійти, їсти часник. Я при собі думаю, слухай, чого я їв часник в стайні? Яка суть? Хто за тим стоїть? Чого я ходив по дворі з тим часником? Як бородавка появилася, треба йти на ріку змивати. Це що, воля Божа? Це Бог так вчить такі речі робити. За цим всім стоїть окультизм і диявол. Люди ходять, копійки носять, п'ють з тої води, що копійки би були багаті. Щоб бути багатим, треба бути мудрим і робити, і будеш багатий. Є успіхи фінансові, вони не залежать від того, що ти п'єш. І що ти, скільки там часнику будеш їсти, часник по дворі ходить. Ну, люди цього тримаються. Тримаються і рахують, що то велика сила Божа. Що ти там, Іване, будеш балакати? То всі так роблять, що ти самий мудрий? То всі так роблять, а я що маю не робити, як так всі роблять? І всі ходять. А Єремія каже, ви так, як всі, не бійтеся того, що бояться вони. Бо в них є причина боятися, бо казав Бог про Ніневію, праву від лівої не вміють відрізнити. Вони й бояться, бо бідолахи не мають знання. Ти ж віруюча людина, чого ти боїшся? Твоє життя від кота залежить, від відра, від того в понеділок. Не треба починати роботу в понеділок, бо не піде. Ну, бо не піде. Понеділок – тяжкий день. Хто це сказав? Хто це сказав? Людина сама собі пророкує. Понеділок – тяжкий день. Буде тяжкий і вівторок, середа в придачу. Хто тобі сказав, що понеділок – тяжкий день? Бо то перший день. Ну, по-перше, не перший, а другий. Бо неділя – перший день, а не понеділок в Євангелії. Прийшли першого дня тижня жінки до гробу і побачили гріб відкритий. Мова йде про неділю, а не про неділю, а не по понеділок. То вже як так казати, що понеділок тяжкий день, то неділя мала би бути по логіці тяжка. Ну, вона ж не тяжка, ми любимо вихідний, йдемо десь на природу. Тому оці всі страхи, оці всі забобони, за ними стоїть біс. Ти відкрий Біблію дома, читай, що там написано, виконуй, і сатана не буде мати до тебе ніякого доступу. Нічого не бійся. Тому перше, окультизм різної форми, гороскопи і тому подібне. Друге, блуд. Третє, непрощення. Дорогі брати і сестри, всі, хто чує, зверніть увагу, чи одна із трьох причин не має відношення до тебе або до мене. Якщо має, є той, хто звільняє, коли молимося і просимо. Він відвоює території нашого серця. Тому стаємо на коліна і будемо молитися, щоб цих гріхів Бог не допустив у наше життя, а якщо вони вже є, щоб звільнив Господь. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.